Бюстгальтер «Балканет», гладка чашка торгової марки «Крісленд» для жінок з великими грудьми. Кісточки сховані всередині, є пояс, м'який еластичний шовковистий пояс і 4 ряди гачків. Широкий стан, він допомагає тримати бюстгальтер. Всередині глибока зручна чашка, він досить повномірний, груди збираються ближче до центру. В поясі є силіконова стрічечка, яка допомагає тримати бюстгальтер без бретелі. Бретелі відстьобуються і можна міняти в різних положеннях. Ближче до центру і навпаки далі до плечей, щоб максимально відкривати лінію декольте. Також це зручний бюстгальтер на великі груди для жінок, хто буде вдягати без бретелічок. Дуже зручна, гарна форма і така гарна біжева мікрофібра. Модель пола, торгова марка Crisline. В інтернет-магазині «Білизна In.ua» ви знайдете жіночу білизну у великому асортименті – від чашки А до J і K. Пушап, м'яка та полум'яка чашка і інше. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк, якщо цікаво і сподобалось, для більшого просування відео.